Українцям пропонують укладати угоду з кандидатами в президенти, а в разі недовіри потім звільнити обранця. З такою ініціативою в столиці виступила Інна Богословська. Політик презентувала громадськості новий метод контролю діяльності глави держави. Народ, який обирає президента, повинен мати можливість його звільнити. Тільки так влада зможе повернути довіру населення. Про це на прес-конференції у Києві заявила Інна Богословська. Політик запропонувала українцям укладати угоду. Згідно з документом, виборці зможуть профінансувати президентську кампанію кандидата. Якщо ж той через 2 роки після інавгурації розчарує хоча б половину електорату, люди звільнять главу держави з посади. 10 гривень, може гривня, може 100 тисяч, хто що може. Абсолютно відкрити виборчий процес. В результаті ми отримаємо перелік громадян, які в цьому процесі свідомо приймають участь. І ці громадяни по витоку 2 років роботи президента зможуть його відкликати раніше, не дивлячись на те, що ні депутати, ні інший істеблішмент не хочуть сьогодні влаштувати процедуру імпічменту. Право відкликати президента матимуть усі виборці, незалежно від розміру грошового внеску. Богословська переконана, завдяки такій домовленості майбутній глава держави нестиме персональну відповідальність саме перед виборцями, а не перед партіями чи олігархами. Угода, яку ми запропонували, покладає на мене відповідальність почати з себе, бути чесною, повністю працювати тільки відкрито для суспільства. Всі мої розмови як президента будуть записуватися. Я не буду мати особистого мобільного телефону, особистої електронної пошти. Президент має відкритися і пахати на людей зранку до ночі. Політик зауважила, що за 2 тижні має вже 500 таких угод, укладених між нею та виборцями. Мене дуже вдохновила ця ідея підписання угоди з майбутнім президентом. І я вважаю, це геніальна ідея, коли каждый житель Украины может контролировать президента, может спросить у президента, где обещано, и в конечном итоге он может уволить его. Мы поцікавилися у громадськості, чи схвалять люди запропоновану ініціативу. Хоть что-то может избиратель сделать потом. Везде же есть импичмент можно президенту. Почему-то только в нашей стране никак не примут этот закон об импичменте. Прежде всего это надо сделать. Конечно, еще 5 лет терпеть. Люди как бы раньше начнут опоминаться. Или президент, может, у него будет больше ответственности. Кожному громадянину, який підпише угоду з кандидатом у президенти, потрібно проголосувати за обранця на виборчій дільниці та підтвердити факт свого голосу. Юлія Касян, Юрій Романюк, новини, телеканал Інтер.